На ґрунті неприязних відносин чоловіка виник умисел щодо вбивства цієї людини, і на той момент в нього в одязі виявився ніж розкладний. Він скористався цим ножем, завдав молодому чоловіку удар в область черевної порожнини, внаслідок якої чоловік помер при наданні йому медичної допомоги. Молодому чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років. Чоловік підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме у вчиненні умисного вбивства.